Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Марія Налбандян. І сьогодні наші новини звучать так. Захист прав людини в Криму. Пам'ятаємо. Культурна спадщина. Цей день в історії. Захист прав людини – загальна проблема сучасного світу. Інноваційний механізм захисту цих прав розробляють та випробовують у Київському міжнародному університеті. Детальніше – у наступному сюжеті. Наша програма «Міжнародне право. Механізми захисту прав людини» дозволяє отримати саме ті навички та уміння, які потрібні для роботи юристом та юристом-міжнародником. Чому додаткова освіта, тренінги, підвищення кваліфікації зараз є такими актуальними? Тому що попит на справжніх фахівців в Україні зростає з кожним днем. Ми не просто проводимо лекції, де студенти слухають і ведуть конспекти. Ми застосовуємо інтерактивні методи навчання та інноваційні технології. Тут багато незвичайних, але дуже дієвих підходів до навчання. У нас постійно йде якийсь інтерактив, спілкування, вирішення практичних завдань. Програма «Міжнародне право механізму захисту прав людини» розрахована на викладачів науковців, на державних службовців, у представників органів державної влади в цілому. Ця програма дає мені таку глибину знань, яку б я ніколи не змогла отримати самостійно. Це нелегко, але це круто. І в результаті ми отримаємо міжнародний сертифікат. Для нас важливо залучити всіх бажаючих до забезпечення прав людини як на міжнародному, так і національному рівні. І наша тренінгова програма «Міжнародне право. Механізми захисту прав людини» розрахована саме на це. І ми переконані, що учасники саме нашої тренінгової програми досягнуть європейського рівня. 12 лютого пішов з життя Геннадій Йосипович Удовенко, видатний український діяч і політик, що був причетний до всіх знаменних подій у житті нашої держави. З його легкої руки було засновано Міжнародний інститут лінгвістики та права, який у 2002 році отримав статус Київського міжнародного університету. Ми пам'ятаємо. Коли я був студентом факультету міжнародних відносин Національного університету, тепер імені Шевченка, у нас читали історію Української РСР. Історії України не було. Вся історія України починалася з 17-го року. А чи знав тодішній студент Удовенко, що в майбутньому буде і він сам будувати історію України? Геннадій Йосипович – надзвичайно багатогранна людина, яка зуміла поєднати у собі якості дипломата, політичного діяча, парламентаря. Основою його діяльності стала винайдена ним формула трьох П – професіоналізм, патріотизм, порядність. Багаторічний досвід дипломатичної роботи Геннадій Удовенко з перших же років незалежності почав віддавати нашій молодій державі. Одержавши призначення послом Польщі, він у стислі терміни опанував досі незнану польську мову, міг вільно спілкуватися із громадянами та політиками цієї держави,
Те, що сьогодні Польща є одним з важливіших європейських гравців, що допомагають Україні у просуванні на шляху європейської інтеграції, значною мірою заслуга і Геннадія Удовенка. Надзвичайно цікавим і дуже показовим є прихід Геннадія Удовенка у політику. Він прийшов до Народного руху саме тоді, коли партія потребувала такої людини – дипломата, психолога, управлінця. І, звісно ж, порядного і професійного патріота. Геннадій Йосипович вивів Народний рух з кризи і все зробив задля об'єднання національно-демократичних сил. Він жертвував власними амбіціями заради України. На жаль, вже пройшло 5 років, як цієї видатної людини не стало. Відхід з життя Геннадія Йосиповича Удовенка – це гірка та непоправна втрата для всіх. Сумує нині уся дипломатична служба України. Від нас пішов справжній майстер. Але впевнені, його школа житиме вічно. Розбудова української культури і її становлення сьогодні знаходиться в руках молоді. Детальніше про це дивіться далі. Музика – могутнє джерело думки. Без музичного виховання неможливий повноцінний розумовий розвиток. Так казав педагог та письменник Василь Сухомлинський. І в підтвердженні його слів, одна з перших музичних київських шкіл святкує своє 80-річчя ювілейним концертом у філармонії. Свято, приурочене до дня народження дитячої музичної школи імені Віктора Степановича Косенка, почалося з теплих побажань та привітань педагогам і їх нагородження. Звичайно важливо, вся школа готується, діти по кілька разів на тиждень проводили репетиції. Свято для нас надзвичайно важливе. Ми сподіваємося, що після цього свята почнеться новий етап у житті нашої школи. Школа була заснована у 1937 році. Але тоталітаризм сталінської системи не дав розкрити її потенціал. Розквіт прийшовся на 50-ті роки минулого сторіччя. Мудра кадрова політика, вдалий підбір викладачів-однодумців дозволили скласти потужний творчий колектив, зусиллями якого були вписані нові яскраві сторінки в історію школи. Насправді це неймовірно важливо для всього суспільства, тому що від того, який рівень освіти базової, в тому числі і мистецької освіти, є в наших дітей, від того залежить, якими вони будуть зростати в майбутньому. І чим вище цей рівень буде, який впливає і на інтелектуальний, і на суспільний розвиток дітей, це підвищує весь рівень нашого суспільства. Ми приділяємо дуже багато уваги для того, щоб ця мистецька освіта тільки збільшувалася, поширювалася і була найбільш якісною. Кожному дорослому музиканту випадає можливість продемонструвати свої вміння на головній сцені України. Проте 90% сьогоднішніх учасників – діти.
Не дивлячись на ніжний вік, вони вже є справжніми професіоналами та займають перші місця на сценах Франції та Італії. З нагоди свого 80-річчя школа на творчий звіт учнів зібрала друзів і шанувальників в колонному залі Національної філармонії України. На цій сцені, яка для Косенківської школи є найвищою музичною вершиною, учні традиційно вже більш ніж півстоліття звітують перед громадськістю міста, колегами, батьками. Ми дуже довго готувалися, ми дуже хвилювалися, але нам було класно, ми кайфували на сцені. Це була дуже важлива подія в моєму житті, мені дуже сподобався наш виступ, і я вважаю, що ми зіграли класно. Мистецтво дійсно подолає усі перешкоди. Ні війна, ні репресії не зможуть знищити чи навіть обмежити творчість. Навпаки, вони будуть каталізатором у розвитку. Проте без людей, які будуть жити мистецтвом, розвиток неможливий навіть за сприятливих умов. Ми самі обираємо своє майбутнє. Тож зробіть правильний вибір, обравши культурний розвиток підростаючого покоління. Марія Налбандян, Євгеній Гаврик, Софія Половенко, Київський міжнародний університет. У цей день, наповнений подарунками, шкала романтичності підвищена у декілька разів. Так, це день усіх закоханих. І детальніше про нього дивіться у наступному сюжеті. День всіх закоханих, або День Святого Валентина, існує вже понад 1500 років. Про самого Валентина відомо зовсім небагато. За легендою, він жив у 3 столітті у Римській імперії. Був простим християнським священником. Він жив за часів правління римського імператора Клавдія II, який, як і всі римляни того часу, шанував військову доблесть прославлених римських легіонів. Для збереження військового духу імператором був виданий указ – який забороняв легіонерам одружуватись, оскільки, вступивши до шлюбу, більшість часу витрачається на сім'ю. На щастя легіонерів, знайшлася людина, яка стала таємно вінчати закоханих. Ним став священник Валентин. Справжній романтик. Його улюбленою справою було мирити посварених, допомагати писати любовні листи і дарувати на прохання легіонерів квіти предметом їх пристрасті. Зберегти все це у таємниці було неможливо. Імператор, дізнавшись про це, вирішив припинити подібну діяльність. А в результаті, наприкінці 269 року, Валентин був узятий під варту, і незабаром був підписаний указ про його страту. Останні дні життя Валентина оповиті ореолом романтики. Говорили, що в нього закохалася дочка тюремника. Валентин, як священник, що дав обітницю безшлюбності, не міг відповісти на її почуття. Але в ніч перед стратою 13 лютого надіслав їй зворушливий лист, де розповів про своє кохання. Прочитано його було вже після страти священника. Не дивно, що про Валентина не забули і обрали заступником усіх закоханих. Як християнський мученик, що постраждав за віру, він був канонізований католицькою церквою, а у 496 році римський папа Геласіус оголосив 14 лютого днем святого Валентина. День всіх закоханих – це чудова нагода для добрих і ніжних слів. Адже життя надто коротке, тому кохайте та насолоджуйтесь один одним. А на сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 594-03-04, код Києва, 44. А з вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Марія Налбандян. На все добре!